Пані Олена переїхала з Росії до Тернополя з двома синами у 1986-му. Саме тут біда постукала у їхні двері. У 2003-му через коротке замикання їх квартира згоріла. У пожежі загинув молодший син пані Олени. До 20-річчя Іван не дожив півтора місяця. Случився пожар у нашій квартирі. Сусід йшов вночі, в 2 години ночі з роботи, почував запах диму. Став трогати ручки, зрозумів, що в нашій квартирі визвав скору і міліцію, але було вже поздно. Ванюшка лежав около двері. Коли відкрили двері, він вже задихнувся чадним газом. Він дійти до двері дійшов, а вийти вже не змог. Пані Олена – інвалід 3-ї групи. Ще до пожежі вона повністю втратила пам'ять і жила у батьків. Про смерть молодшого сина дізналась тільки через півроку. 5 років тому у старшого Юрія почались приступи епілепсії. Згодом почав втрачати зір. Десь 2 тижні часу і повністю сліпий стаєш. Потім була перша операція, після неї були силуети, рот. Після другої операції навіть силуети пропали. За допомогою рідних осилили 2 поїздки до Києва. Лікарі поставили діагноз – множинні пухлини головного мозку. Одна опухоль у нього удалена справа, тут от немножко у нього припухлості ще є. І одна опухоль удалена з цієї сторони. Кость черепну не змогли поставити на місце. Врачи сказали, якщо б поставили кость черепну на місце, Юри б вже в живих не було. Опухоль, к сожалению, продовжує рости. Лікарі пропонують 3-ю операцію, та чи перенесе її Юрій, не гарантують. Поки родина лікується самостійно, навіть народними методами. Сама ж пані Олена щодня приймає з 10 медикаментів і від сина ні на крок не відходить. У згорілу квартиру повернулись за рік після пожежі. Спочатку оплатити комунальні послуги допомогла міська влада. Тепер справляються самі. Ремонту після пожежі ніхто не робив. Родичі допомогли поміняти вікна та вхідні двері. Все, що є, також принесли знайомі та рідні. Вже 9 років у Кулагіних немає гарячої води. Газова колонка не працює. Потрібна і духовка, аби запікати сину необхідну йому нежирну їжу. Олена та Юрій Кулагіни зі сльозами на очах дякують усім, хто допомагає сім'ї у біді. Небайдужим людям, які приносять, що можуть. Лікарям, які поставили на ноги і допомогли оплатити лікування. І радіють, що мають одне одного та рідних. У мене в першу чергу хто? Це тьоті і дяді. Знаєте, навіть в тяжкий момент вони не повернулись до мене спиною. В той же момент, як почало все відбуватися, вони тут же оказались рядом. Інформація про те, як допомогти родині, на нашому сайті www.tv4.ua. Номер телефону пані Олени у Тернополі – 54 16 55. Однак така родина далеко не єдина навіть у нашому місті. Варто лише оглянутись. Можливо, люди, які потребують допомоги, живуть біля вас.